офіційно. Я дуже коротко розповім зараз про експонати, про українські традиції чаювання. Чаювали заможні родини, могли собі дозволити середні 19 століття чаювати кілька раз на день. Але і от достатньо середнього достатку катеринославців також чаювали, але вже можливо один раз, а можливо, ну, знов таки, залежало від їх бажання. Yeah.